Це Тамара Вощило. Вона уперше йде на вибори. Голосує на дільниці номер 611-161. Добрий день. Добрий день. Звіряємо дані з паспортом. Людина розписується і записуємо в контрольному талоні. Прошу вам талончик і проголосуйте, за кого ви вибираєте. 5А, а ви дивитесь на 5. Міська рада подала, відповідно, а ми там вже цей такий аналіз не ведемо. Я дуже серйозно віднеслася до голосування, тому що це мій перший вибір, і я вважаю, що кожен голос – це майбутнє нашої країни. Зі своїм кандидатом я визначилася ще перед першим туром. Я дуже рада, що мій кандидат пройшов також у другий тур, і свій голос я віддала за нього. Я свій вибір робила сама на основі програм і на основі того, чи я довіряю даному кандидату, чи ні. Це кадри, зняті 11 квітня. У цей день Тамара Вощило реєструвалася у відділі ведення Державного реєстру виборців, оскільки під час попереднього туру виборів її даних у реєстрі не було. Ми перевіряли її батьків, дійсно її немає. Її немає, вона пише заяву на включення, де вказують свої дані. Під номером не саме, вона буде в списках на своїй дільниці за своєю адресою. Назва вулиці, номер будинку і номер квартири. Там, де крапочка. Писати слово. Чому мене в списках не було, я справді не знаю. Можливо, тому що я мала голосувати в перший раз, і через це мене в списки не внесли. Я це помітила ще раніше, перед першими виборами, перед першим туром. І, на жаль, я не встигла податися в списки виборців, тому що вже було запізно. Є багато різних випадків. Один з них, коли виповнюється 18 років, можливо, не подані до реєстру. Можливо, не подали раніше ЖЕКи чи ОСББ, які мали це надати. На 11-ту годину на дільниці номер 611-161 проголосував 221 виборець із 2347, каже голова дільничної виборчої комісії Петро Гуцалюк. Бюлетенів, точніше, 2368, виборців 2340. Додаткові бюлетені у нас є, якщо хтось зіпсував бюлетень, відповідно видається додатковий бюлетень. На 11-ту годину, каже Петро Кедалюк, порушень виборчого процесу на дільниці не було. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини.